8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. У Миколаєві від удару струмом загинув 13-річний хлопчик. Школяр грав за межами міста. Біля лінії електропередач уздовж траси Н-11 Дніпропетровськ-Миколаїв. Він намагався закинути металевий трос на дроти лінії електропередач напругою 10 кВ. Хлопчику це вдалося, однак як результат від удару струмом він загинув на місці події. І до інших подій. У Горбузинській загальноосвітній школі номер 2 імені Тараса Шевченка відбулося свято фізичної культури та спорту. Для учнів 4-х класів організували веселі старти та спортивну вікторину. Школярів поділили на три команди за кольорами манішок. Перший конкурс – біг з невеличкими перепонами. Наступне завдання – також на швидкість, але з ускладненням. У наступному конкурсі переможця визначили долі секунди. І знову біг з перепонами. На черзі перетягування канату. У змаганні між зеленими та жовтими перші перемогли за 15 секунд. У протистоянні жовтих та червоних перевага кілька разів переходила від однієї команди до іншої. Боротьба тривала 1,5 хвилини, жовті програли. Фізична частина змагання завершилася. Надалі командам запропонували продемонструвати обізнаність у світі спорту. За кожну правильну відповідь команди отримували фішки. Що таке біла олімпіада? Біла олімпіада. Зім'я, правильно. Який м'яч найважчий, який найлегший? Іван Боровий виступав за червоних. Школяру сподобалась вікторина, де він здобув команді не одну залікову фішку. На два випроси. Що футбол і що у футболі 11 чоловік грають на полі. Мені подобалось бігати і передавати естафети. Продовжуємо популяризувати здоровий спосіб життя. Сьогодні ми приїхали до Арбузінської ЗОШ, провели дуже гарний такий захід спортивний. Дітки всі енергічні такі, все пройшло, ну супер, мені дуже це сподобалось. Медалі, грамоти, подарунки школярам та бібліотеці. Таким було завершення спортивного свята для учнів Арбузинської школи номер 2. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж спортивної теми завтра у місті Горішні Плавні Полтавської області відбудеться один з матчів 9-го туру Чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Місцевий гірник «Спорт» прийматиме муніципальний футбольний клуб «Миколаїв». Господарі мають у своєму активі 8 очок і посідають 12-ту позицію. Корабели мають на 6 балів більше і розташувались на 4-му місці. Гра розпочнеться о 16:00. І відкриття 51-го сезону обласного палацу культури, які сюрпризи чекають миколаївців на заходах відкриття. Про це розкажуть у студії «Нового дня» вже за мить. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.